На сьогодні охоронна компанія «Гайдамаки» – це 75 господарств у 15 областях України, 3 групи швидкого реагування, професійна група тілоохоронців, 7 спеціально обладнаних автомобілів. За 2019 рік попередили 46 спроб рейдерського захоплення, відбили 19 найгучніших рейдерських атак, зберегли до 22 тисяч гектар землі аграріїв та мільйони гривень. Охоронна компанія «Гайдамаки» – професійна охорона аграрного бізнесу.